Вітаю! Ефір телеканалу «Віто» продовжує програма «На часі». П'ятниця вечір ми прожили історичний тиждень. Він був сповнений різними подіями. Трагічними для учасників столичного Євромайдану і напруженими для вінницької громади. І, власне, про те, що сьогодні «На часі» ми будемо говорити із гостем нашої студії, це вінницький міський голова Володимир Гройсман. Володимир Борисович, вітаю вас! Я відповім доброго дня, бо мені дуже хотілося, щоб... Особливо от останні ці дні був привід сказати про те, що доброго дня. І от я радий, що зараз, в дану хвилину, можливо це сказати. І дійсно, я розумію, що ви маєте на увазі, мабуть, головну подію дня, а більше, можливо, навіть трьох останніх місяців, це те, що сьогодні Віктор Янукович все ж таки дав згоду на проведення позачергових президентських виборів. На вашу думку, чи не запізно? Я не думаю, відверто я можу сказати, що я не думаю, що це головна новина дня. Головна новина для мене була вночі, коли вчора, коли було прийнято рішення парламентом про те, щоб зупинити вогонь, відізвати війська і ряд конкретних кроків, які вони прийняли насправді легітимний документ, який всім дав зрозуміти, що в парламенті є здорові сили, які можуть припинити цю жахливу, вже багатостраждальну війну. Не запізно, запізно. Все запізно. І сьогодні головною новиною, напевно, не те, що вибори, або перевибори, або дострокові вибори, або навіть відставка. Саме головне сьогодні, що прийнято рішення про повернення до парламентсько-президентської республіки. Оця форма правління сьогодні визначає те, що не буде такої монопольної влади в однієї особи. І це є дуже важливо. Це фундаментальна річ. А безумовно, що вибори, там, дострокові вибори, це вже як наслідок. Але саме головне, я наголошую, перше, припинений вогонь, не гинуть люди. І в парламенті є сили, які почали приймати рішення. І з'явився план дій. Власне, саме оголошення президентських перевиборів – це була одна із головних вимог євромайданівців. І, в принципі, ця новина дає надію на те, що, власне, революційні події підуть на спад. Але як би там не було, навіть якщо говорити про можливість перевиборів, вже експерти зараз говорять про можливість 3-місячний термін, півроку. Дехто говорить, що перевибори можуть відбутися не раніше, ніж в грудні. Але Рада Євромайдан вимагає, аби вони були негайними. Ну, власне кажучи, відставка президента була негайною. Чи не спровокує ця колізія, можливо, чергових конфліктів, не дай Боже, кривавих? Я вважаю Євромайдан і Майдан, по-перше, це абсолютно мужні люди. І вони, я розумію, що вони вимагають абсолютно об'єктивно те, що потрібно було би зробити сьогодні. Але коли за посередництвом найважливіших осіб в міжнародній політиці, європейських структур, всіх політичних партій, учасників Майдану, наскільки я розумію, всі брали участь, прийняти рішення про мир, що не будуть гинути, я розумію, що є на Майдані різні, тобто, в принципі, межі от вимог, їй немає вичерпання тільки тому, що те, що відбувалось на Майдані, це просто жах. І всі це розуміють. І якщо знайдені сьогодні перші кроки, їх треба використовувати. Але я би сказав наступну річ, що сьогодні ми починаємо формувати нову історію нашої країни. І я пам'ятаю, як це відбувалося в 2004 році, коли були зміни. І теж всі понадіялися, що швидким рішенням можливо здобути благополуччя дуже швидко. І на превеликий жаль, потім цей скарб був втрачений. От сьогодні ми маємо, завдячуючи Богу і людям, які виборювали це, ми маємо ще один шанс. Шанс на те, щоб створити правильну систему життя в нашій країні, яка би не дозволила загинути,
яка би не дозволила узурпувати будь-кому владу, будь-кому, а яка би не дозволила її централізувати, яка би дозволила система розвиватись кожній особистості в нашій країні. Оце є принципово важливо. І оцей скарб, який сьогодні є, його треба зберегти і зробити все для того, щоб країна стала такою ж цивілізованою, такою ж успішною, наприклад, як Польща. А ми сьогодні йдемо саме за цим сценарієм. Все інше залежить тільки від нас, від мільйонів українців, незалежно від Заходу або Сходу. Сьогодні Вінницька міська рада на позачерговій сесії ухвалила своє звернення до керівництва держави і висловила свою позицію щодо того, що потрібно зробити все можливе, аби дійсно зупинити кровопролиття та смерть, які відбувалися на Євромайдані протягом останнього тижня. І хотіла б дізнатися, на цьому тижні подібне рішення вже приймалося сесією Вінницької міської ради на першому позачерговому скликанні. Власне, чому виникла потреба ще раз позачергово збиратися? Ми прийняли рішення, коли розпочалася бійня, ми прийняли рішення з негайною вимогою зупинити вбивство людей. Оце і саме головне, чому ми екстрено збиралися і говорили про це. Фактично, я завжди можу вам сказати, що от всі рішення, які приймає міська рада, ми завжди намагаємося приймати ті рішення, які не просто їх прийняти, а можливо і реалізувати. Тут вже була остання міра, тому що фактично на всі рішення місцевих органів влади мало хто звертав уваги. Але це була наша принципова вимога з точки зору зупинки того, що відбувалося. Бо я так же, як і мільйони людей, коли я дивлюсь ці кадри, коли я спілкуюся там з людьми, які були там поряд, і коли все це розповідають, або ми чуємо, як розповідають про той жах, який відбувався, знаєте, в мене, ти в кроці від якоїсь радикалізації сам, да? Але розумієш, що ти не маєш права, тому що ти не тільки за себе відповідаєш. І друге рішення, яке було прийнято, ми зразу його прийняли. От коли прийняли цю постанову про припинення вогню, відкликання військ і так далі, там була розмова, що вона не підписана, але вона вже була прийнята фактично легітимно. І ми вирішили зібратись сьогодні зранку швиденько прийняти рішення на виконання цієї постанови. Тобто фактично мені дала Верховна Рада можливість розпочати діалог з правоохоронцями. Можу вам засвідчити ще одну річ, що жоден міліціонер міста, жоден не покидав всі ці місяці місто Вінницю, жоден. Але були спецпідрозділи, чи підрозділи, які направлялись, там, передислоковувались і так далі. Але наскільки мені відомо, знову ж таки, це інформація, яка до мене надходить, вони не були на передовій і не проходили в ті жернова такої страшної трагедії, яка відбулася. Я думаю, там не всі могли би бути навіть із збройних сил, спецпідрозділів, не кожна людина. От ви бачили, коли лежить снайпер спецпідрозділів, у них такі жовті, я не знаю, хто вони, на жовті, і він просто б'є по людям. Просто б'є. І з іншого боку показують, як він потрапляє в цих. От людина ж видно, вона без зброї. Вона з цим щитом, вона захищає свої права. Їй треба, в принципі, почути було раніше, а не протистояти їй. І буквально, видно, як потрапляють кулі і люди, і кого вбивають, кого ранять. Це просто жах. Тому ми прийняли таке рішення. Зараз ми займаємося тим, щоб всіх відкликати, всіх забрати. Звертаємося з проханням, щоб є розуміння. Зараз ми ведемо цю роботу з правоохоронцями. Ви говорили про те, що жодного представника Вінницької міліції немає і не було на Євромайдані. А чи були представники Державтоінспекції чи, до прикладу, військові? За моєю інформацією, всі, хто належить до міста, не було. А військових я сказати не можу, тому що такої інформації в мене немає. Наскільки я знаю, знову ж таки, військові не брали участі в цих всіх речах, особливо наші військові, які дислокуються в місті. Володимире Борисовичу, глядачі долучаються до нашого з вами спілкування. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло. Так, ми вас слухаємо. Ставте ваше питання. Я хочу подякувати нашого мера. Я з першого дня на Майдан ходжу. І благодаря йому у нас не було ні тушок, ні міліція не била. Все культурно, все хорошо. Дай Боже йому здоров'я, щоб він у нас був чим потрохше мером, всього найкращого. Дякую. Такого мер шукати нам. Дякую вам щиро за таку добрі слова. Дай Бог вам здоров'я і всім нам миру і спокою. Спасибі.
Ну, власне, дійсно, дякувати Богові, вінничанам не знадобилася медична допомога протягом ось цих таких революційних місяців, але у Києві достатньо людей, які потребують медичної допомоги. Чи допомагає Вінниця якимось чином потерпілим з Євромайдану? Так, і гуманітарно, і медикаментами ми допомагаємо. Ми дали всю інформацію активістам Майдану, Київського Майдану, для того, щоб вони нас викликали. На превеликий жаль, у нас є два випадки, з якими ми декілька днів працюємо. Це смертельні випадки. Так, наших земляків? Так. Ну, все, що можемо допомогти, ми допомагаємо. Але на превеликий жаль, ми допомагаємо у такій трагедії, яка відбулась. І, звісно, навіть сьогодні, там, якщо є інформація у людей, поранені, які потребують госпіталізації, будь ласка. Ми про це, до речі, теж заявляли, і я відеозавернення робив з цього приводу, що всі лікарні відкриті, будь ласка, і ми кожного учасника Євромайдану будемо захищати, щоб ніхто йому не задавав жодних питань. Тим більше, от ще одна подія, я не сказав про неї. Сьогодні прийнята амністія для учасників Євромайдану. Володимир Борисович, пропоную продовжити цю тему, але одразу після чергового телефонного дзвінка. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, доброго вечора, ви в ефірі. Ставте ваше запитання. Я хочу поблагодарити нашого мера за його людяність, за його мудрість, за його спокійствие, за те, що в нашому городі нема такої біди, як в других городах. Спасибо тобі, синочок, я людня жінка, я приклоняюсь перед тобою, щоб ти був до глибокої старості, мером чи президентом. Спасибо. Ще вам дякую за добрі теплі слова. Спасибо. Спасибо. Ми говорили з вами про те, що Вінниця робить усе можливе, аби допомогти постраждалим євромайданівцям. Чи були за кількось цих днів звернення прийти, заберіть, допоможіть? Позавчора нас прийшло звернення. Ми домовились. Тут же теж, от я говорив про це, там медична ця реформа, яка відбулась. Якби у нас інше було бачення, але взяли, створили таким чином, що ми ж фактично втратили управління швидкою допомогою, на превеликий жаль. Ми домовлялися з центром медичних катастроф, направили 4 машини, там забезпечили чим потрібно. Вони завезли від нас гуманітарну допомогу медикаментів і віддали. А далі вже центр катастроф забрав їх, і вони привезли 4 військових, які були поранені з Майдана. Було 2 ще вінничанина, яких ми теж хотіли забрати, але коли їх запитали, один був поранення ока, він вирішив залишитись в Києві, в центрі ока. Там є питання більш професійної допомоги. Інша людина теж залишилась закінчити курс лікування і тої допомоги, яка надалась йому в самому Києві. Тому от така ситуація. Але якщо будуть виникати, ну вже дай Бог, щоб не було цих випадків. Звісно, ми вінничани, ми за кожного маємо дбати, і це очевидно. У місті днями була створена так звана цілодобова варта. Це такий загін самооборони, куди можуть вступати усі добровольці. Але, власне, ви самі кілька разів наголошували, що Вінниця зразкове місце. Місто. І з огляду на телефонні дзвінки і коментарі цьому можна присвідчитися. І, власне, на фоні тих подій кривавих, які розгортаються, зокрема, в Києві, в деяких інших містах України, навіщо було створення такої цілодобової варти, якщо ми зразкове місто? Ми створили це громадське формування для того, щоб забезпечити безпеку людей в місті, щоб адекватно реагувати на будь-які виклики, які можуть виникати, для забезпечення права людей на мирний протест. І коли ми говорили про Майдан, якщо ми пам'ятаємо, коли розпочиналася от вся весь Майдан, коли от я відверто надіявся, і я навіть не міг уявити собі, я відверто це говорю, що може розпочатись війна. Я не міг уявити собі, що рішення, яке було прийнято по не підписання угоди про євроінтеграцію, що воно остаточне. Воно в моєму розумінні, я думав, що це якась гра, що це якісь намагання там, умов і так далі. Але коли ми все більше і більше, тим більше, що в мене була абсолютно чітка якби, інформація про те, що в березні буде підписана ця угода. Я не міг про це говорити, але що вона буде підписана ця угода, що зараз іде розмова тільки про компенсаційні механізми, і начебто там домовляються і все інше. Але
А як виявилось, це було просто якби дезінформація, можливо. І от з першого дня ми намагались, я вийшов на Майдан зі своєю родиною, з колегами, для того, щоб забезпечити людям право вільно в місті висловлювати свою позицію. І з першого дня там, все забезпечення, яке потрібно було Майдану, і сцену, і там, обігрів, і все інше, ми це забезпечували, вважалися своїм обов'язком. Тому от цілодобова варта – це той підрозділ громадське формування, в якого ходять самі вінничани. Звісно, з кого ми його, кому ми запропонували першими? Ми запропонували працівникам підприємств. Це нормальні люди, які не озброєні, у них немає жодних засобів захисту, у них немає жодних засобів нападу. Вони всі патріоти. Я зустрівся з ними, їх було, я не знаю, 500 чоловік. Я зустрівся і кажу, люди добрі, от є от така пропозиція, хто не може, не хоче, або там навіть жінки були, якщо ніхто не хоче, не може, немає питань. Це вибір кожного. Не треба, щоб хтось йшов, що когось примушує. Треба йти за позовом серця. Якщо є, давайте. І сьогодні ми маємо вже більше 100 активістів, які вступають в цей підрозділ громадського формування абсолютно добровільно, за покликом душі. І саме головне, якщо пам'ятаєте, я говорив, вінничани пам'ятають, про створення муніципальної міліції. От я думаю, що це має стати передумовою створення муніципальної міліції, яка буде служити людям, яка буде забезпечити охорону громадського порядку і не буде зовсім політично заангажована. Ми маємо ще один телефонний дзвінок, пропоную послухати. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Ну, я, так як всі, звичайно, хотіла поблагодарити нашого мера. І саме головне, я хотіла звернутися до тих людей, які вчора стояли на Майдані на Театральній площі. Хай вам буде соромно за те, що ви так себе вчора вели. Кричати ганьба меру, який єдиний в Україні став на захист міста, ну, може не єдиний, не знаю, буду казати за нас, за Вінницю. І кричати йому ганьба, вимикати йому мікрофон і так себе вести, ви всі хочете миру, ви всі хочете злагоди, ви всі хочете європейського місця. Подивіться на себе з екрана, на свої лиця, на свої, вибачте, гримаси. Це було дуже огідно. От вам ганьба, а меру слава. Дякую, в мене це надія. Вибачте, може, дуже емоційно. Ну, але... Спасибо. Спасибо за вашу позицію. Дякую. Я насправді виходив. Я постійно зустрічаюся з людьми. Я вчора виходив на Майдан. Ви знаєте, я не хочу нікого засуджувати взагалі. Люди в розпачі, особливо вчора, це просто от, ми наче от підходить до миру, знов пальба, знов стрільба, знов поранені, знов снайпера, це просто жах. І я розумію, що люди на взводі, і кожен по-різному виражає свій протест. Хтось блокує транспорт, хтось кричить ганьба, хтось там вимагає щось інше і так далі. От я вчора був на Майдані, там є різні люди, є молоді люди, в принципі, от вони в масках, вони з палками, але підходиш з ними, починаєш розмовляти, хлопці кажуть, та ми хочемо там миру, ми хочемо, щоб все було добре. Є більш радикально налаштовані, які кажуть, що там, ми зараз будемо все тут громити, трощити і так далі. Там, і так далі. Є люди літні, які, в принципі, в житті своєму натерпілись, і для них це така, знаєте, ну, віра, надія, напевно, на те, що може все змінитись і швидко. Але є і ті, хто стоять на Майдані, використовуючи майданчик і людську біль для якихось своїх там вузьких, політичних, брудних речей. От, такі люди можуть там закликати якісь речі. Я справді вийшов на сцену. До речі, мені ніхто не задав питання про Майдан, а вчора був день трауру, про загиблих, про все. Але мені задали там декілька питань, не стосовуючись, які не хочу навіть їх повторювати, які не стосуються в принципі цієї. Потім пару провокативних питань там, що якісь там тітушки били жінку, а ці тітушки це якісь люди, яких я зібрав там, ну, тобто, знаєте, так, якщо говорити по-людськи, ну, повний по-російський бред, а по-українськи повна маячня. От так я чую, от підходить до мене там один провокатор, каже, що людей вбивають в Вінниці?
Я кажу, як вбивають? Кажу, от вбивають, ви нічого не робите. Де вбивають? Ну от вбивають. Ну, це неправда. Там позавчора був жахливий випадок, жахливий. Я думаю, ми про нього ще поговоримо, поранення. Але такого немає. І дійшли тільки до того, що мені просто вирубили мікрофон, і на цьому було якби все. Тому я думаю, що все буде добре. Ну, власне, я зараз хотіла запропонувати подивитися те відео, яке викликало обурення деяких учасників Євромайдану, і через що, власне, лунали ганьба на площі Театральній. Це відео із розблокування тролейбусного депо, яке відбувалося у четвер вранці. Прошу, Ніка. Ні, ну ми багато чим можемо взяти. Ми зараз мішаємо їх. Так, зачем? Подожди, давай адекватно рішимо цей вопрос. Ми приїхали з такою метою, щоб зупинити рух тролейбусів по всій Вінниці, для того, щоб люди ходили пішки, для того, щоб вони бачили, що робиться в Україні, бачили, що робиться в Вінниці, щоб вони цікавились тим, що відбувається. У Вінниці оголошений страйк, щоб ніхто не ходив на роботу, ніхто не ходив на навчання. Просто Вінниці, ну, ми хочемо заблокувати повністю роботу всіх органів влади у Вінниці, шкіл, університетів, просто страйк. Ні. Стоп. Дві камери. Зніми, будь ласка. Не буду я знімати. Давай, немає ніяких не політичних партій, не політичних. Я нічого не знаю. Тролейбус треба відпустити. Ось Вінницька громада тут стоїть. Скільки можна тут стояти? Ми стоїмо на захист цих людей. От я задержав пістолет. Скажіть, чому ви сюди прийшли з оружием? Я прийшов сюди, щоб защищать свой город, но оружие я не собирался применять. Не. Это скажи, мое зачем? Личное травматическое оружие. Я его ношу всегда с собой. Сьогодні ми прийшли на громадську акцію з нашими активістами. Нас було небагато, десь, можливо, до 20 чоловік, але тут були також і люди, яких ми бачили вперше. Великій дуже кількості, які дійсно провокували. Тут різні провокації були наших активістів. Давай вилізати! Вилізати! Назад! Ну, власне, запитання, яке я особисто почула від людей, які блокували виїзд тролейбусів на маршрути. Якщо влада підтримує Євромайдан, Євромайдана є вимоги блокування громадського транспорту в Вінниці. Навіщо не виконувати умови євромайданівців? Я вам хочу сказати наступну річ. Ви бачили, що відбувалось. До цього відбувалася година розмов. Переконання того, що, ну, дивіться, громадський транспорт, він виконує функцію перевезення людей. В Вінниці є багато людей, які потребують цього. І ми маємо їх забезпечити. Ну, наприклад, там, дитина їхати до школи. А навіть мати завезти дитину в садочок і прийти вже на той же Євромайдан. Це все, от такі речі мають працювати. Або лікарям в лікарню, ми ж кажемо, що треба там допомагати людям. Наприклад. Тобто, яка стоїть мета? Загальний міський страйк? Добре. Тоді давайте звернемося до підприємств, до установ, щоб вони визначили, що вони в якийсь день, в якусь хвилину, годину об'являть страйк загальноміський як знак нашої там незгоди, непокори і так далі. Тоді буде досягнута мета страйку, частина людей буде працювати, щоб не створити колапс в місті, і все буде абсолютно нормально. Тобто спеціальні служби, транспорт буде працювати. Але потім що було? Кинули димову шашку, людина прийшла зі зброєю, і от пішло відповідне напруження. В колективі ТТУ сьогодні, тримає тролейбусне управління, працює майже 2000 осіб. Вони теж вінничани, вони теж громада. Я розумію, можуть бути десь там напруження і все інше. Тому я звертався, сьогодні звертаюся. Ми абсолютно мирним шляхом будемо рухатись, і ми постійно ведемо діалог про розблокування. Ми не хочемо нікого
там, принижувати або когось там силоміць щось робити. Ми просимо всіх, хто має до цього відношення, розблокуйте, будь ласка, роботу громадського транспорту. Якщо мова йде, я вчора про це говорив активістам Євромайдану, якщо є необхідність і дойти до позиції страйку, то це можна зробити в інший спосіб і більш ефективно. І тут немає питань. Я, наприклад, як міський голова, ну я не можу вийти і закликати всіх на загальноміський страйк. Ну, я ж не можу ввести місто в хаос, тому що це неправильно. Люди від мене очікують іншого. А заявити свій протест, заявити позицію, ми можемо і в інший спосіб, і абсолютно цивілізовано. І маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Це мене заслухаєте? Так, ми вас слухаємо. Ставте запитання. Добрий вечір. Володимир Борисович, у мене таке запитання. Яка роль правого сектора у цілодобовій варті? Дякую вам за запитання. В правому секторі немає в цілодобову варту, правий сектор не входить. Цілодобова варта – це муніципальна структура, міська наша з вами. В неї ходять вінничани, звичайні люди, без жодних засобів. Вони всі мають зараз такі помаранчеві жилети, там є у них посвідчення, хто він, що він, прізвище, ім'я по батькові. Все. Тобто ніякої екіпіровки додаткової немає. Вони будуть займатися патрулюванням, спільно з органами внутрішніх справ. Тобто інші є організації, є правий сектор, є різні. І ми готові зі всіма координувати, щоб в місті був мир і спокій. Я знаю, що вчора правий сектор заявив свою позицію по місту, що якби вони за те, щоб в місті був спокій. Я це вітаю. Є така організація «Самооборона Євромайдану», яка координується Київським Євромайданом у Вінниці. Ми теж з ними взаємодіємо, щоб був мир і спокій. Є «Автомайдан» Вінницький. Абсолютно нормальні хлопці, патріоти, теж налаштовані на нормальну ситуацію і взаємодію. Ми готові співпрацювати зі всіма організаціями, які налаштовані на позитив. І зрозуміло, щоб в Вінниці був мир і спокій, незалежно від віку тих людей, хто бере в цьому участь. Ну і, власне, вчора у Вінниці пролунали перші постріли, сподіваємося, і останні, і пролилася навіть кров. Давайте подивимося, як це було. Я стояв під самими ворітьми тут, недалеко, коли народ, три озброєних чоловіка, я не знаю, вони були без познавательних знаків, питались пройти на територію, знутрі їх не пускали. Ось, коли натовп підійшов, вони зробили 24 постріли в повітря. Є відео, я це можу показати. Коли народ далі, ближче до них підійшов, вони зробили постріли в асфальт. Ну, навіть в мою сторону, чи не впісився, звініть. От, стріляли в асфальт, а потім вже почали стріляти по ногам, коли їх зовсім прижали до КПП. Ну, оце от все. Стріляли бойовими, бо я підібрав гільзу, і ще колеги підібрали гільзу. Є відзняти матеріал. Ну, ось. А потім вони куди кинулись? Потім цих три бойця, які стріляли, їм відкрили КПП, і вони зайшли туди, всередину. І все, і побігли на територію. Поранених бачили? Поранених, я таки бачив одну людину, в нього поранена права нога, лодижка на виліт. Ну, власне, це відбулось в нашому місці. Ваш коментар?
Я думаю, що кожен з тих, хто побачив ці кадри, зробить свій висновок. Хочу сказати наступне, що мені дуже шкода, що в місті це відбулося. Мені, скажу так, добре, що ніхто не загинув, але те, що людина поранена, це жахливо. Я думаю, що це вважають всі, хто бачив ці кадри, в тому числі і ті хлопці, які і нападали, і ті, які були притиснуті до, ну, до дверей. Що ми бачили? Ми бачили те, що полетіли камні, один із трьох впав на землю від удара камня, двоє забігли туди, їхній товариш залишився за межами, людина вийшла з пістолетом вверх, стріляла, і для того, щоб люди відійшли, не били його і врятувала свого товариша, в принципі. Жахливо, це неправильно, всі мають зробити висновки, що так бути не може. Там дуже величезну роль зіграли воїни-афганці. Вони виступили живим щитом між співробітниками правоохоронних органів і людьми, які, слухайте, ну всі на взводі, всі абсолютно. І от, емоції спрацювали. Емоції спрацювали, коли є, є такий накал, на превеликий жаль, це відбувається. Але що можна сказати? Сталося те, що сталося, треба, щоб всі зробили з цього висновки. Ну, власне, думаю, слід зазначити, що коли працівник СБУ впав, коли в нього влучив камінням. Хтось почав бити, а хтось підбіжав, почав забирати. Тобто, честь і хвала тому, хто почав захищати, да, працівника. І звісно, ну впало, ну за що його бити? Він ж нікого не бив, в принципі. Я не бачив цього. Ви бачили, він бив когось там? Ну, я помітила лише, що каміння влучили йому в обличчя. Ну, тобто він нікого не бив. Тобто вони були в охороні, я так розумію. Дуже важко помітити, тому що штовханина, емоції, крики, і важко зрозуміти, що робив. Шкода, але вже нічого не повернеш, треба тільки, щоб всі зробили висновки. Якби це було там, не дай Бог, на ровному місці, щоб самі напали там зі зброєю і почали, це, звісно, було б, я думаю, це була б трагедія величезна. А тут сталося те, що сталося. І маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Слухаємо вас. Добрий вечір. Мене звати Євгеній. Я хотів би в першу чергу поблагодарити нашого мера, то, що не допустили під предели Вінниці. Это раз. И вопрос у меня такой. Были ли какие-то указания Киева от этой власти? Имеется в виду незаконные указания, какие-то как действовать, как вести себя именно мэру города? Нет. Спасибо за... Нет, спасибо за ваш вопрос. Я вам хочу сказать, что никаких не было там, указаний или каких-то давлений или еще чего-либо. И я вам хочу сказать, что вот... Чего-то такого, чтобы я мог сказать, что сегодня, что где-то было какое-то давление или прессинг, этого не было, и надо всегда говорить правду. Что касается взаимодействия, вот когда мы, допустим, там помогали Евромайдану в самом начале, не было никаких вопросов с точки зрения, там, зачем ты это делаешь, не делай этого. Достаточно уважительно к винничанам было отношение, и, наверное, сохраняется сегодня, я так думаю. У всіх здорових сіл. Ну, власне, ви самі сказали про те, що треба робити все можливе, бо подібна ситуація, яка у нас відбулася вчора, більше не повторилася в місті Вінниці. Але ви, як Вінницький міський голова, чи можете ви гарантувати, що в жодному разі до мирних мітингувальників не будуть застосовані якісь силові дії? Я вам хочу сказати так, якщо, не дай Бог, хтось би застосовував до мирних мітингувальників сили, я би був перший, ну, в тому ряду, де б були перший ряд оборони. Я іншого просто не розумію. Я все зроблю для того, щоб в місті цього не було. Цього не було, да, і щоб не було у майбутньому. А зараз, коли є зміни, можливо, зміни робити вже в системі, то я думаю, що це нам вдасться. Я окремо хотів би сказати от по тому питанню, там тиск, не тиск. Знаєте, я працював там з сьогоднішнім губернатором Іваном Михайловичем. І працюю. Працював з Миколою Васильовичем Джигирем. Так, вони мали приналежність до іншої партії, іншої, ну, ми знаємо, партії регіону і так далі. А моє відношення до партії абсолютно зрозуміло. Да? Партія – це політика, а не якісь конкретні речі, по яким треба ідентифікувати людей.
Я розумію, що там до губернатора можуть формувати там відношення своє не стільки як до особистості, скільки для як представника конкретної політичної сили, конкретної системи координат. Але можу сказати, що ніякого тиску я не відчував і не відчуваю сьогодні. І розуміння завжди було, де треба допомагати місту, допомагали. Тут нічого не можу я сказати такого. На сьогоднішній день у Вінниці, а точніше на його околицях, на під'їздах до Вінниці створено 8 блокпостів. Власне, яка мета їх створення? Адже, знову ж таки, Вінниця – зразкове місце. Я хотів би сказати наступну річ, що дуже багато зараз ходить чуток. І 99%, слава Богу, це просто чутки. Там, хтось там побився там, і все інше. Плюс хтось намагається розкручувати ажіотаж. Ажіотаж призводить до певних там збоїв. Сьогодні, можу сказати, провели розмови з банками, провели розмови з всіми торгівельними мережами. Ніхто ніяких цін не піднімає. В принципі, запаси продовольства є, ніяких проблем в цьому немає. Зараз ситуація стала налагоджуватись, треба спокійніше до цього ставитись. І все, дасть Бог, ми вирівнюємо, все буде абсолютно нормально. Тому блокпости, які ми поставили, це... Хочемо дивитися, контролювати в'їзд в місто різних транспортних засобів. Там стоять сьогодні працівники ГАІ, до речі, ми абсолютно нормально взаємодіємо, є розуміння. Представники цілодобової варти, активісти Євромайдану, самооборони Майдану, правого сектору. І спільно співпрацюємо в тому, щоб жодний радикал, я маю на увазі там, ці всі спортсмени, тітушки і всі інші, я маю на увазі не спортсмени, класичному, тому що колись Славік Узілков і наші вінницькі спортсмени сказали, тітушки – це не спортсмени, да? То щоб бандити, яких називають тітушки, не потрапили на територію міста Вінниці. Фактично сьогодні ситуація спокійна, таких людей, даних немає, заїзду немає, але пости будуть працювати, щоб ми постійно отримували цю інформацію. От пости вже працюють близько доби. Самооборона, ці народні дружини не працюють 2 доби. Чи були вже якісь приклади? Десь допомогли розв'язати конфлікт, попередили якісь провокації, не знаю, знайшли автобус з тітушками? Сьогодні вони вже патрулюють, таких якихось сесій не було. Вони готові допомагати. Ви ж розумієте, що ми тільки там декілька днів як формуємо цю структуру. Ця структура буде постійною. Ми будемо все робити для того, щоб вони підвищували свій професійний рівень. Вони, до речі, на базі нашої муніципальної поліції працюють. Вони завжди будуть допомагати. До речі, хто хоче взяти участь у цьому громадському формуванні, вінницькому формуванні, є телефон лінії «Цілодобова варта» 1560. Телефонуйте, записуйтесь, з вами зв'яжуться, і ми будемо формувати в подальшому це громадське формування. Володимир Борисович, на завершення, знаєте, революційні події, принаймні так показує історія, що має прийти певний час, аби країна повернулася до мирного, розміреного, штатного, так можна сказати, режиму життя. Як Ви вважаєте, скільки знадобиться Україні і, власне, Вінниці для того, щоб повернутися до такого мирного, спокійного життя? Я думаю, що процес пішов. Я все зроблю з своєю командою, колективом, який у нас достатньо надійний і міцний, і професійний. Ми все зробимо для того, щоб це все зробити в найкоротші терміни. Але я завжди казав, знаєте як, і завжди кажу про те, що саме головне – це стати на шлях, який приведе нас до успіху. І ми можемо йти рік, можемо йти 2, можемо йти 3, але саме головне, щоб ми вірно йшли цим шляхом. Тобто, от зараз ми стаємо на цей шлях, і мені би дуже хотіло, я сказав, це скарб. Це скарб України, скарб українського народу. Те, що сьогодні у нас є шанс побудувати найкращу країну в Європі. І от по крупіці це треба шанувати, берегти і робити. І саме головне, щоб ми от війшли на цей шлях спокійного розвитку, мирного. І йшли далі рухались вперед. Це навіть це живий процес. І це призведе до успіху і благополуччя кожної людини. І насправді, що потрібно зробити? Щоб в Україні кожна людина могла себе просто достойно реалізувати, щоб вона була вільною, щоб вона мала можливість жити, відпочивати, розвиватись, народжувати дітей, розвивати свої здібності і просто жити в мирі, в спокої і злагоді.
Ви подивіться, у нас постійно всі в нервах, да, від того, що там є ціни ростуть, там якась ще ситуація. Це все треба привести до нормального ладу в нашому суспільстві і до нормального життя. Залишається сподіватися, що так воно і буде. Дякую вам за спілкування, дякую за ваш час. Ну, а нашим глядачам та всім нам хочеться побажати лише одного – миру усім нам. І я добавлю, що так воно і буде. Все буде добре. До побачення.